Сьогодні від ранку парафіяни ліквідують наслідки пожежі. Тушили огнетушителями, визвали пожарну, вже майже локалізували, але почала коротити електрика, а електрики приїхали аж через півчаса. І воно отак пішло. У нас які були вуглекислотні, там 8 огнетушителів, вони придавились, пожарна приїхала, залили. Только пар пошел, вот и все. А ну, конечно, где-то очаг еще был. А потом ждали, оно загорелось дальше. Тушить нельзя, потому что коротит. Валентина Сташенко працює через дорогу від молитовного дому. Каже, почула аварійні сирени, вийшла подивитись. Я виходжу вже повно пожежних. Ну і почало горіти десь, в кутку там у них загорілося. Такий дим був, такий страшний. То вся ось ця вулиця, все було. Ну і десь годині о 8-9 то дим був, а потім вже почалося полум'я. Церква Благодаті Божої знаходиться поруч із територією Миколаївського некрополя. Під загрозу загоряння потрапив архів кладовища, де зберігаються архівні дані за 70 років та автопарк комунального підприємства «Ритуальні послуги». Автомобілі одразу відігнали на безпечну відстань. Ми в перші ж хвилини, коли це побачили, убезпечили архів насамперед. Незрозуміло було, чи то його може залити, чи то він може згоріти, але хвала нашим пожежним, вони локалізували вогнище. Було сильне задимлення, лопався шифер, снопи іскор вилітали, такі, що це вражало. Пожежа сталася вчора, 11 листопада, на вулиці Степовій, 35. Повідомлення про вогонь на лінію швидкого реагування 101 надійшло о 16:45, коли в приміщенні знаходились люди, що прийшли на богослужіння. Всіх відвідувачів рятувальники евакуювали. Вогонь гасили понад 2 години. Після проведення розвідки встановлено, що площадь пожежі склала 120 метрів квадратних. Складність гасіння пожежі складала те, що велике пожежне навантаження горючими матеріалами, а також складне планування будівлі. Причини виникнення пожежі встановлюються. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.